Конкурс «Дитяча фантазія» покликаний надихати маленьких жителів нашого міста на творчість та креатив. Його умови зовсім прості. Потрібно виготовити будь-який виріб з елементів конструктору. Організатор конкурсу розповідає, що ідея проведення такого заходу зародилася після відвідання міжнародної виставки «Baby Expo 2012». Хотілося в місті створити щось таке для дітей, щоб діти збиралися, іменно такий от свого роду дитячий городок. Вот. И как бы на следующий день, то есть эта идея такая возникла. Естественно, вспомнилась выставка, вот, вспомнился конструктор, и после этого созвонились с руководителями фабрики и совместно решили, как бы они поддержали идею проведения общегородского конкурса «Детская фантазия». Сам конструктор виготовляється на вітчизняній львівській фабриці «Ігротека». Він складається з 4 простих деталей різної величини. Це екологічно чистий продукт, виготовлений з дуба, без будь-яких шкідливих домішок. Має конструктор і безліч інших переваг. Він розвиває як мелку моторику, сенсорику, базова геометрія. Чим універсальний? Тим, що можна сложити як 3D-фігури, так і двохмірні фігури – формі, як по принципу мозаїки. Згідно держстандарту, використовувати конструктор можна дітям від 3 років. Однак цікавість до нього з боку дорослих дозволяє припустити, що згодом будуть проводитися заходи і для старшого покоління. Принаймні, подібні плани у організаторів конкурсу існують. Так як конструктор возрасту не має, і як взрослі збирають, вже показала на практиці, всім це цікаво. Да, будет конкурс, проходите для взрослых, но не детская фантазия, это уже будет в другом формате, тимбилдинг для предприятий, учреждений, корпорацій. Конкурс «Дитяча фантазія» проходитиме в 2 етапи. Участь у ньому візьмуть всі дошкільні та шкільні заклади. Представниками останніх стануть учні 1-4 класів. Обов'язково будуть награждені всі учасники і победителі. Победителі буде 6. Тобто победителі будуть ділитися на возрастную категорию. То есть это будет 4-5 лет, ну, чтобы было по-честному, 5-6, 6-7. Конструктор, яким бавилися діти Денза Зірочка, був створений близько року тому. Однак навіть за такий невеликий проміжок часу встиг привернути до себе увагу та отримати кілька відзнак. З дня народження цього конструктора вже отримав таку награду, як відкриття року, 2011. В 2012 году на выставке Baby Expo этот конструктор был признан лучшей развивающей игрушкой года, получил такую награду. Ну, в принципе, я думаю, дальше, следующие года и последующие, думаю, что-то еще, потому что конструктор развивается, фабрика развивается, постоянно что-то новое. Вихованці ДНЗ «Зірочки», а саме діти групи «Ромашка», з захопленням збирали свої власні фігури. Та залюбки розказували про свої творіння нашій знімальній групі. Я будувала великий будинок і бабочку красиву. Да? Сама будувала чи тобі хтось допомагав? Ми всі з дівчатами будували. Тобі сподобалося? Да. Ну, побачив на картинці, хотів отакий от зробити. Маленький. Ну, взагалі тобі сподобалося? Да. А ти сам працював, чи може тобі хтось допомагав? Сам. І мені допомагав Богдан. Я будувала будинок місті з друзями. Мені дуже сподобалось будувати метелика. Скажи, будь ласка, що ти будуєш? Дом і гараж. А що, дом і гараж, і ще один дом. А подобається тобі будувати? Так. От ось ці, ви не правильно будували. А це ти сам придумав, чи це тобі допомагали хлопчики? Допомагали, а то і о чому. Я будую сердечком. А до цього що будувала? Ми будували домик і метелики. Мені найбільше сподобалося будувати будинок. А довго ви його будували? Так, дуже довго. Генеральним спонсором конкурсу виступила організація «Обухівміськ Вторресурси», а його організатором став супермаркет «Казка». Саме на території цього магазину проходитиме 1 травня фінальний етап конкурсу. Окрему подяку заслуговують також інформаційний партнер, дитячий журнал «Карпуки» та Обухівська міська рада. Юлія Варламова, Сашко Довбиш, студія «Барт».